Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про роботу для підлітків. В Данії існують певні правила, які потрібно знати. Крім того, коли мова йде про активацію на ринку праці людей, кому вже від 18, то там нам зазвичай допомагає джоб-центр. Але є дуже багато підлітків у віці до 18 років, які б хотіли працювати в Данії. Давайте поговоримо про те спочатку, які є правила щодо найму на роботу у такому віці, а потім поговоримо, де і як можна шукати роботу. Я одразу ділюся екраном. Я знайшла от такий ресурс, я дам посилання на нього. Ну, тут, на жаль, ще є відео, але з данською ми відео не перекладемо у Гуглі. Ну, я не знаю, може в когось є якісь програмки, які роблять і це. Значить, зверніть увагу, що в Данії законодавчо закріплено, що особи менші, молодші за 18 років, мають отримувати меншу зарплатню, ніж дорослі. Чому так? Це не тому, що Данія експлуатує дітей, а тому, що в Данії вважається, що діти мають іти працювати. Якщо дітям платити таку саму зарплатню, як дорослим, то для багатьох це стане, скажімо, мотивацією не продовжувати навчання, а одразу піти на якусь роботу, яка не потребує, скажімо так, багато зусиль в плані навчання і отримання якихось навичок роботи. Так? От. Але з іншого боку, це робить таку ситуацію, що є певні сфери, де традиційно влаштовують на роботу саме підлітків, тому що вони дешевші. Значить, в Данії є правило, оці підлітки розділяються на дві групи. Це особи віком від 13 до 15 років і інша група від 16 до 18 років. І там є певні правила, скільки годин на день вони чи на тиждень вони можуть працювати. От. І які види робіт вони мають чи можуть мають право виконувати, де вони можуть бути задіяні. Значить, якщо мова йде про геть юних з 13 до 15 років, вони можуть працювати на таких роботах, як, наприклад, прибирання у магазинах, але зверніть увагу, що до 15 років людина не має права відповідати за гроші. Тобто вона може робити все завгодно в магазині, але не сидіти, наприклад, на касі. Так може бути, може розставляти товари на полицях чи щось в такому дусі. Потім різні види доставки, наприклад, розвозити там піцу на велосипеді або розвозити газети, рекламу і таке інше. Так? От. І деякі інші види роботи. Їм платять мало оцим підлітків, і там обмежена частина, обмежена, скажімо, кількість годин на тиждень. От. Але типово от, діти зазвичай працюють на доставці реклами і газет. Ну, іноді ви, якщо ви жили в Данії, ви, мабуть, бачили такі підлітки, маленькі тягнуть за собою тележку або на велику з таким ящиком попереду, так? Їдуть і зупиняються біля кожного будинку і туди якісь газети чи оці реклами сують у поштові скриньки. Це типова така робота для осіб від 13 до 15 років. Або у бутіках, у магазинах вони там, особливо в супермаркетах, можуть прибирати порожні коробки з полиць, так і так далі. Тобто ще є певні обмеження для цієї вікової категорії. Вони не можуть, наприклад, працювати з хімікатами, вони не можуть піднімати важкі предмети і інші отакі речі, тому що вважається, що фізично, ну так воно є, так що дитина ще не завершила фізично розвиватися, тому не можна робити чогось такого, що завадить подальшому розвитку дитини. От, якщо людина вже досягла 15-річного, 16-річного віку, вона вже може сидіти на касі і відповідати за гроші.
От, і дуже багато супермаркетів навіть пишуть, що наймаємо касирів до 18 років. Чому? Тому що знову-таки вони більш привабливі, оці працівники, тому що вони набагато дешевші, вони дуже-дуже набагато дешевші. Так? От, і з одного боку вони дешевші, але знову-таки є певні обмеження. От, до 18 років не можна. Знову таки піднімати якісь важкі речі, не можна водити автомобіль, не можна продавати алкоголь. Тобто офіціантам до 18 років можна бути лише у закладах, де не надається, де не продають алкоголь. Так? От, не можна мати нічні зміни і не можна вирішувати, скільки годин на тиждень працювати, тому що знов-таки є певні норми, скільки отакі роботи можуть займати. Так, і це називається Ungdomsjob або Ungdomsarbeit і так далі. Так? Або Arbeit ohne Eltern, тобто для осіб до 18. Ну, оце такі загальні правила. Ну, я, в принципі, вже сказала, які типові посади. Тобто, зазвичай до оцих традиційних розносчиків реклами та газет і працівників супермаркету ще додаються касири в супермаркеті, або знов-таки можна робити що завгодно в супермаркеті, в тому числі і сидіти на касі. От, а ще додається оце робота в бутіках, саме де можна, скажімо, там стояти, продавати морозиво, так, тобто мати діло з грошима, або бути офіціантом в якомусь закладі, де не продають алкоголь, ну, наприклад, в Макдональдсі, так. От. Як шукати роботу? Значить, ну, по-перше, я вам раджу шукати роботу прямо зараз. В чому справа? Тому що в червні закінчується навчальний рік, і вже в червні дуже багато учнів гімназії почнуть бігати по магазинах, по ресторанах, по різних кафешках і шукати собі роботу на літо. І тому у вас влітку буде дуже висока конкуренція з боку данських учнів, які на канікули пішли. Тому я раджу починати пошук роботи прямо зараз. Наступне, де шукати роботу? Ну, я вам раджу написати трішечки про себе, про те, де ви б хотіли навчатися, працювати, вибачте, англійською і розмістити в місцевих групах на Фейсбуці, де, ну, саме данських групах, так, і написати, що от я з України, шукаю роботу і все таке інше. Ну, і вам там почнуть радити, що звернися туди, подзвони туди. Ну, і я вже казала у попередньому відео про те, як шукати роботу плідно, що не об'їхати оце написання CV, написання резюме, написання заяви про роботу, це вам ніяк не обійти, це вам ніяк не об'їхати. Тому я вам раджу передивитися оце відео, як шукати роботу плідно, тому що зазвичай вам просто скажуть, спробуй подзвонити туди або спробуй надіслати своє CV туди. І навіть коли ви подзвоните, то дуже рідко вам скажуть, о, класно, приходь, ми тебе беремо. Скоріше за все, вам скажуть, о, класно, давай присилай мені своє резюме. О, значить, вам знадобиться два документи, CV і Ансьоні. Значить, CV це оце резюме. Там мова йде про ваше навчання, про досвід роботи і так далі. Ну, я не буду зараз про це детально розповідати, тому що я це розбирала у відео про те, як шукати роботу плідно. Там передивіться, там все про це розказано. Так? От, і так само про заяву, що там у цій заяві. От, і ще в мене є відео про те, чого не слід згадувати, які речі не слід писати в заяві. Ну, це більше стосується дорослих, вже які мають відповідну освіту фахову і досвід роботи, але для молодих можна також подивитися на це. Може, в якомусь сенсі воно і вам допоможе, це відео.
От, ну і потім вам радять ось цими CV роздрукувати їх таку стопочку заяв і CV, і якщо ви просто будете ходити і роздавати всім оце CV, CV може бути стандартне, але заява на роботу, бажано, щоб вона була орієнтована саме на оце місце робоче і, відповідно, ну, змінювати не лише шапку, а і зміст. Тобто трішечки, ну, наприклад, зрозуміло, що робота в Макдональдсі буде відрізнятися від роботи в супермаркеті, так, чи там в якомусь магазині. Тому трішечки відредагуйте сам текст і ходіть, роздавайте. Ну, це данці так роблять, так вони ходять із цих стопкою своїх CV і ансьонінгів по таких кафешках. І просто приходять і запитують, чи шукаєте ви Унтомсарбайте, чи шукаєте ви молодих співробітників. От. І якщо вам скажуть, що так нам потрібно, ви можете залишити своє оце CV і ансюні. Так? Або ви навіть можете просто домовлятися, що, щоб не писати цілу стопку, скажімо, марно, так? Ви можете просто роздрукувати CV, віддавати ваше CV, а потім домовлятися, якщо їм потрібні працівники, то ви можете домовлятися, що ви там наступного дня прийдете, принесете їм ще і ансьоні, тобто заяву на роботу. Все, дякую. Я сподіваюся, що це відео хоч і коротке, і таке, скажімо, поверхове, але деяку інформацію я надала, такі загальні поради, так, і також буваючи, іноді в певних комунах бувають там курси і від комуни, і волонтерські щодо пошуку роботи саме для молоді. Може бути таке, що ви в своїй комуні ще знайдете когось, хто вам більш предметно про це розкаже і більш конкретно вам допоможе. Але таку загальну інформацію я вам обрисувала. Все, дякую за увагу. Побачимось. Па-па.